Можу вам сьогодні представити результати проведеного дослідження. Основна мета моєї роботи полягала в вивченні механізмів формування антиоксидантної активності комплексів на базі Recording бета-циклокостріну in та progress. все можна казати? Чути, Запис продовжуйте. почався. Добре. Методика аналізу цих комплексів. Далі ось можна навіть подивитися на зміст моєї доповіді, що буде далі. Додатково в моїй роботі було сформовано кроки впровадження нанотехнологій, а саме в Україні я розглядала, які можна шляхи прийняти до цього. Але це я можу додатково розповім, якщо буде час. Для розгляду будь-якої фізичної проблеми або фізичного явища потрібно подивитися в його корінь, зрозуміти його ключові компоненти. В моєму випадку це наночастинки оксиду церію та бета-циклодестрин. Як ми бачимо на слайді, я навела основні та ключові властивості цих компонентів, які грали ключову роль, та їх вивчення було необхідним для прогнозування, які саме властивості матиме створений нанокомпозит. Зокрема, як саме цей нанокомпозит був створений? Використовувалася нова методика, і її особливість полягала в тому, що так, я трохи загубила свою думку. Почну ще раз, вибачайте, будь ласка. Головною особливістю цього методу є те, що відбувалося введення молекул бета-циклодестрину на стадії синтезу самих наночастинок. І саме цьому ця методика забезпечує отримання композиту, готового до подачі досліджень або до застосувань. Після синтезу цей нанокомпозит мав розмір 2,8 нанометра. І щоб дізнатися цей розмір, використовувалася просвічуюча електронна мікроскопія. І подивившись на зображення, ми виявили, що розмір цих зображень 2,8 нанометра. Я це звірила з рівнянням теоретичним, яке у собі мала як результат 2,3. Тобто, як ми бачимо, мій результат та результат теоретично розрахований близький один до одного, і дана структура є монокристалічною. Також для дослідження морфології отриманих комплексів застосовувалася інфрачервона спектроскопія. Її ми застосували саме для того, щоб визначити знаходження бета-циклодестрину у сполуці, і як результат було видно, що навіть після довгого промивання, на минулому слайді, де було показано про синтез, зазначалося, що це промивання проходило протягом 48 годин. Так ось, після цього промивання все одно частинки бета-циклодестрину сформували кріпкі структури із оксидом церію. Також були проведені дослідження кристалічної структури за допомогою генофазового аналізу. Тут я переглядала отримані результати та спектри фа-комплексів, я їх порівнювала з еталонними спектрами саме для церіоксиду. І як ми можемо побачити на малюнку, паттерн є ідентичним. Також були проведені дослідження вмісту іонів церію, було досліджено, як саме кисневі вакансії розподіляються в цих комплексах, і можна побачити на графіку піки отриманих, ці піки вони були отримані методами рентгенівської фотоелектронної спектроскопії. І при безпосередньому аналізі цього складу ми побачили, що вміст іонів церію з валентністю 3+ становить близько 25%. Тобто це пряме
свідчення того, що отриманий комплекс володіє антиоксидантними властивостями. Окрім цього, щоб дослідити антиоксидантні властивості, було проведено ще два досліди. І якщо коротко, то перший дослід нам показав, що нейтралізація радикалів, що було однією з важливіших компонентів антиоксидантності, становить 90% для гідроксильних радикалів та 40% для супероксиданіонів. При цьому важливо зазначити, що під час аналізу цих досліджень було мною виявлено, що застосування саме в одному комплексі бета-циклодестрину з оксидами церю є найбільш ефективним, ніж якщо досліджувати властивості цих комплексів окремо один від одного. Тож, давайте підведемо підсумок головний моєї роботи. В моїй роботі було досліджено структурні та антиоксидантні характеристики комплексів та показано було, що роль бета-циклодестрину це стабілізація, що запобігає агрегації наночастинок, та покращення цих антиоксидантних властивостей цих наночастинок у комплексі. І як я вже зазначила, антиоксидантні властивості цього комплексу значно вище порівняно з окремими випадками для бета-циклодестрину або церіоксиду з кисневими вакансіями.